Тяжкі переговори. Контактна група зібралася у Мінську. Київ наполягає на тривалому перемир'ї. Російську агресію проти України та будівництво Північного потоку-2 засудила парламентська асамблея Euronest. РФ готує масштабну атаку проти України. Про небезпеку попередив глава національної кіберполіції. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. Один український військовий загинув, двох поранено протягом минулої доби на сході країни. Російські окупанти здійснили 30 обстрілів і вже сьогодні зранку близько десятка. На Луганщині уже котрий день поспіль напруженою залишається ситуація поблизу Кримського та Новотошківського. Противник активно застосовує міномети та ствольну артилерію. На Донецькому напрямі ворог не припиняє мінометні обстріли поблизу Водяного, Мар'їнки, Лебединського та Пісків. Під Авдіївкою бойовики атакували із зенітної установки. На приморських рубежах російські найманці вели здебільшого гранатометний вогонь. За даними нашої розвідки, в результаті активної оборони знищено трьох окупантів, п'ятьох поранено. Встановлення повного перемир'я на фронті протягом літнього періоду – тема сьогоднішньої зустрічі у Мінську. Представник України у підгрупі з питань безпеки Євген Марчук повідомив про складні переговори. Російська сторона відкинула пропозицію щодо контролю ОБСЄ над ділянкою кордону, через яку з РФ до Ордло прибувають конвої зі зброєю. За логікою росіян, пише Марчук, постачання важкого озброєння бойовикам не має стосунку до припинення вогню. Тож, судячи з усього, видно, що Москва блокуватиме і інші пропозиції Києва, констатував представник України. Стратегію військово-повітряних сил оновили у НАТО. Про це йдеться на офіційному сайті Альянсу. Документ переглянули уперше з 49-го року. Нова стратегія передбачає сучасні та можливі майбутні виклики безпеці країн-членів НАТО. Враховано вплив нових чинників, розвиток сучасних систем протиповітряної оборони, кібератаки, електронні війни та перевантаження повітряного простору. Для кращої підтримки повітряних сил новою стратегією передбачено залучення сил спеціального призначення, військово-морського флоту та підрозділів кібербезпеки. Санкціями за купівлю російських комплексів Сі-400 вчергове пригрозили Туреччині в американському Держдепі. Заступник держсекретаря США з європейських і євроазійських відносин Вес Мітчелл заявив, якщо Анкара не відмовиться від наміру придбати російські зенітно-ракетні комплекси, вона поставить під загрозу надання їй американських винищувачів F-35. Йдеться про понад сотню літаків нового покоління. Скасування поставок передбачено законом, прийнятим минулого літа. Він дає Сполученим Штатам право накладати санкції на компанії, які ведуть бізнес із російською оборонною галуззю. Парламентська асамблея країн Східного партнерства та Європарламенту Euronest засудила будівництво газогону «Північний потік-2» та агресію РФ в Україні. Про це йдеться у сьогоднішній резолюції. Асамблеї парламентарії певні, будівництво Nord Stream 2 зашкодить процесу диверсифікації енергопостачань до Європи та підірве розбудову екологічної енергосистеми. Іншою резолюцією парламентарії засудили агресивну зовнішню політику Кремля, спрямовану на підрив територіальної цілісності України. І ще одна резолюція була присвячена українським політичним в'язням, утримуваним у Росії та в анексованому Криму. Таких зараз близько 70. Не допустити реалізації «Північного потоку-2» закликав європейських партнерів Володимир Гройсман. У Копенгагені на конференції з питань реформ в Україні глава уряду ще раз наголосив, що цей проект загрожує Європі втратою енергетичної незалежності і запевнив, що Україна здатна надійно забезпечувати газовий транзит. Також прем'єр запропонував європейцям створити групу на рівні урядовців та експертів, яка б оцінювала прогрес змін в Україні. 4 з 5 реформ уже працюють, заявив Гройсман. Почалися зміни у сфері освіти, охорони здоров'я, приватизації та пенсійній системі. На черзі – земельна реформа, на проведенні якої наполягає МВФ. Не оминули учасники конференції і теми російської воєнної агресії та звільнення українських політв'язнів. Заклик до свободи Сенцова, інших політв'язнів,
Це теж те, що має нас консолідувати, тому що сьогодні ми боремось за демократію. Сьогодні Росія боїться як вогню успіху України і все діє для того, щоб нас стримувати, зв'язувати. Бо успіх України зупинить агресора, який може загрожувати сьогодні багатьом країнам, присутнім тут. Росія планує проти України масштабну кібератаку. Комп'ютери українських компаній хакери дистанційно заражають шкідливим програмним забезпеченням, аби отримати доступ до даних. Про це заявив керівник кіберполіції України Сергій Демидюк в інтерв'ю у Reuters. Хакери передусім націлені на банки, енергетичні об'єкти та великі підприємства. У кіберполіції кажуть, аби запобігти атаці, налагоджують співпрацю з іноземними колегами. На Дніпропетровщині затримали провокаторів, які через інтернет закликали до масових заворушень у День Конституції. Двоє мешканців області поширювали у соцмережах «Однокласники» і «ВКонтакті» провокативну інформацію, зокрема, стосовно війни на Донбасі. Провокатори, за вказівкою російських спецслужб, активно закликали до повалення конституційного ладу в Україні, відокремлення деяких регіонів і з подальшою їх приєднанням до РФ. Позже мені прислали матеріали, які я должен був розпространити в соцсетях. Останні місяці мене просили розкидувати пости з провокаціями на свій безпорядку. Шестеро українських моряків, яких затримали 2 роки тому в Греції за підозрою в контрабанді, сьогодні повернулися додому. Усі звинувачення з них знято, про це повідомив міністр закордонних справ Павло Клімкін. Зараз моряки у столиці. У Греції досі залишається ще один член екіпажу. І, нагадаю, судно РС-397 під прапором України затримала берегова охорона Греції у листопаді 16-го року. Судно прямувало з Чорногорії до Лівану. Грецький прикордон. Донники знайшли на борту партію цигарок і запідозрили моряків у контрабанді. У Чернівцях сьогодні зустріли бійців 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Понад 8 місяців військовики несли службу на Донбасі і, на щастя, без втрат повернулися додому. Як зустрічали героїв, бачили наші журналісти. Свого чоловіка чернівчанка Марина Денисенко не бачила довгих 8 місяців. В минулому приватний підприємець. Він підписав контракт, щойно ситуація на Донбасі загострилася. Жінка зізнається, хоча й чекати свого героя надзвичайно важко, моменти зустрічі того варті. Всі свята, всі дні народження, всі сімейні події, які відбулися разом з тим Новим роком, для нас це дуже велике свято. Все цього року тато бачив тільки з фото і з відео, які по можливості ми йому передавали. Але захищати країну також хтось повинен. І я думаю, що це наша сім'я має це перенести. І ми справимось, ми сильні. На плацу цієї військової частини сьогодні сміх і сльози радості. Подружжя кузиків у строю бійців виглядає свого сина. Для 26-річного солдата це вже 4-та ротація. Я за ці 4 роки стільки сліз виплакала, що, мабуть, за все життя своє стільки не плакала. Я казала, що я кланяюсь і дякую всім українським матерям, не лише себе так жалію, а всіх, всім, чиї сини побували в цьому АТО. Їх майже 500 військовослужбовці 80-ї окремо десантної штурмової бригади несли службу на території Луганської області. Бійці саме цього підрозділу боронили Луганський аеропорт, а у вересні 14-го разом із айдарівцями потрапили у засідку під Веселою Горою. Сьогодні додому повернулися без втрат, звітує керівництво. І ми виконали саме головне завдання. Це на сьогоднішній день всі 100% 8 місяців тому ми вибули в зону проведення АТО і 100% особового складу повернулися. Зустрічають військових і колишні побратими. Дружба, вона ціниться, по-перше, це дружба. Дуже багато з хлопцями пройшли і будуть це цінувати до кінця свого життя. То, що вони для мене зробили, то, що я з ними пережив. Військовим вручили нагороди та премії. Волонтери приготували також і свої подарунки.
доземно сьогодні вклоняюся кожному з них. Дякую кожній родині. І дякую Богові, що всі повернулися. І молю Господа, аби ця ротація була останньою. Зараз військових чекає довгоочікувана відпустка. Уже в серпні почнуться бойові злагодження. Ольга Поломарюк, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівці. У Кропивницькому волонтери започаткували народну нагороду для військових 3-го окремого полку спецпризначення «Срібний вовкулака». Вона виготовлена зі срібла у вигляді підвіски вовка, вручатимуть її за мужність і відвагу у бойових діях. До нагороди бійців представлятимуть волонтери разом із військовим командуванням. Кожен срібний вовкулака має свій унікальний номер. Наразі відзнаку отримали вже понад сотню бійців 3-го окремого полку спецпризначення. Ще 10-х нагородили сьогодні. Головна мета цієї нагороди – сказати велике дякую від народу нашим хлопцям, які з 14-го року майже, можна сказати, собою закрили нас від ворога. Тому ця нагорода цінна тим, що вона, кожна крапелька її – це срібло, яке приносять люди, добровільно пожертвоване нашими українцями. Продовжуємо випуск. 5 кримінальних проваджень через масове отруєння безпритульних собак відкрила поліція у Кропивницькому. Нагадаємо, що з початку місяця невідомі розкидують отруєну їжу на вулицях міста. У страшних муках на очах у перехожих сконали вже більше 204 лапах. Труяться і домашні улюбленці. Обурені таким варварським винищенням тварин, містяни вийшли на акцію протесту. Міські чиновники запевнили, розпоряджень труїти собак не давали. У поліції просять громадян повідомляти будь-яку інформацію, яка може допомогти слідству. Винним загрожує до 8 років тюрми. На даний час проведено відпрацювання тих районів, в яких траплялися випадки травлі собак. Відпрацьовано ряд аптечних пунктів на предмет купування препарату, саме того, яким ми вважаємо або підозрюємо, що травили собак, це таблетки проти туберкульозу. 2 місяці арешту у Рівному у СІЗО доправили підозрюваного в аварії на трасі Київ-Коваль-Ягодин. Нагадаю, аварія сталася пізно ввечері. У понеділок 4 людей загинули, 8 дістали травми, а 5 досі в лікарні, 2 в реанімації. Аварія сталася, бо 20-річний молодик за кермом іномарки не пропустив і протаранив маршрутку. Мікроавтобус понесло просто під вантажівку. Після зіткнення з нею бус перекинувся. Кілька людей опинилися затиснутими у понівеченому салоні. Їх витягували рятувальники, а от водій легковика не постраждав. Машину він купив 3 тижні тому. Адвокати наполягали на домашньому арешті та судді підтримали слідчих. Коли сталося дорожньо-транспортне пригода, ще не зник з місця, пришестя, допомагав, витягував. Я іскренно соболезнюю всім. І прошу суд дати мені пом'якшуючу міру. Застосування більш м'яких, окрім як тримання під вартою запобіжних заходів відносно підозрюваного бережа, не є доцільним, оскільки існують ризики того, що підозрюваний бриж буде переховуватися від органу досудового розслідування та суду, незаконно впливати на потерпілих та свідків. Київська влада захотіла реорганізувати автомобільний рух у столиці. Масштабний проєкт, про який заговорили у мерії, включає побудову так званих перехоплювальних паркінгів на в'їздах до міста. Ну а щоб заохотити кияни, гостей, залишати автівки за межами центру, в'їзд до нього збираються зробити платним. Що це? Реальний проєкт чи нездійсненні мрії? Та що знадобиться для втілення такого, намагалися з'ясувати Іванна Іліна. В'їзд до центру можуть зробити платним. Так у Київгентлайні пропонують розвантажити столичне середмістя. Нині проблема транспортного трафіку у Києві постала гостро, тож для її вирішення пропонують різні варіанти. На території міста Києва зараз зареєстровано більше 1 мільйона автомобілів та транспортних засобів. І кожен день більше 100 тисяч в'їжджає з приміської зони. Ми повинні створити такі умови, щоб власнику транспортного засобу було просто некомфортно їхати на своєму транспортному засобі в центр. Безперечно, ми не будемо обмежувати в'їзд у весь центр. Обмеження може бути різними методами. Або платний в'їзд,
або заборона в'їзду на певні вулиці. Над втіленням цієї ідеї у Київгенплані наразі працюють. Говорять, спершу потрібно побудувати перехоплювальні парковки на в'їздах до міста та додаткові магістралі. Що стосується хордових магістралей, то вони у нас, в принципі, заплановані. Це і Дружба народів, магістраль безперервного руху, яка виходить на Броварський проспект. І в перспективі Олені Теліхи теж повинна бути магістраль без світофорного руху. Проект Київгенплану міська влада розгляне не раніше, ніж за півроку. Якщо його схвалять, одразу будуть шукати інвесторів. Втім, у таку ідею розвантаження середмістя вірять не усі. Це зробити абсолютно нереально, оскільки вулична дорожня сеть міста Києва організована таким образом, що центр використовується часто для транзитного проїзду між різними частинами Києва. І якщо буде введений платний проїзд, то часть жителів вынуждена буде платити за свої ежедневні поїздки на роботу і з роботи. Оплату за в'їзд до центру міста за кордоном практикують роками. Так, до прикладу, лондонській системі вже більше 15 років. Це дозволило зменшити кількість приватного транспорту у центральній частині Лондона майже на третину. Щоб запровадити таке в Україні, доведеться багато чого удосконалювати, вважають експерти. В Лондоні діє майже ідеальна система городского транспорта. Это и метрополитен, и наземный транспорт, который очень хорошо координируется по расписанию. И поездка на общественном транспорте лондонском, она по времени сопоставима с личным автомобилем, а то и быстрее. В Киеве по сравнению с Лондоном общественный транспорт находится на очень низком уровне, и альтернативой личному автомобилю городской транспорт не является. Скільки може коштувати проїзд центром для водіїв та які з центральних вулиць хочуть зробити пішохідними, наразі не розголошують. Повідомлять лише після затвердження проекту міською владою. Іванна Ілліна, В'ячеслав Фролов, новини телеканалу Інтер. Інклюзивний парк атракціонів відкрила сьогодні у Дніпрі Марина Порошенко. Парк перший такого роду в Україні. Він повністю адаптований для дітей з особливими потребами. Тут багато атракціонів, є ігрові елементи, які сприяють розвитку пам'яті та швидкості реакції у дітей. Спеціальні гойдалки, на які можна заїхати навіть на візку. Ось ця карусель однаково зручна для усіх відпочивальників. І сьогодні ж у Дніпропетровську Марина Порошенко презентувала новий соціальний проєкт будівництва так званих будинків групового типу для дітей-сиріт. Діти будуть знаходитись в таких будинках в умовах, наближених до сімейних. Вже цього року на території Дніпропетровської області тут буде побудовано 6 осель. Також цю ініціативу вже підтримали 7 регіонів України. Акцію під назвою «Намалюй життя» у Запоріжжі спільно провели громадські активісти та поліція. Мета – позбутися реклами наркотиків на стінах будівель. Таких написів з інтернет-адресами, на якими можна замовити заборонене зілля, в місті сотні. Активісти таке графіті замальовують самотужки. І, до речі, багато з них на фасадах магазинів, тож їхніх власників попросили прибрати написи. Якщо ті не дослухаються, на них поскаржаться у мерію. Тоді бізнесменів штрафуватимуть на 1500 гривень за порушення правил благоустрою. Куди складніше, кажуть учасники акції, упіймати та покарати самих інтернет-наркоторгівців. Ці написи означають канали в Телеграм, де по цій адресі можна зайти і обрати будь-який наркотик, замовити, і потім закладку з цим наркотиком залишить в тому місці, де там буде зазначено. І, кстати, на настоящее время я вижу все більше і більше таких надписів закрашено. Тобто люди, може, самі сознательно проявляють, самі їх закрашують. Плантацію конопель виявили оперативники на Тернопільщині. Її засіяв на одному з хуторів Монастириського району житель Івано-Франківська на 4 присадибних ділянках. І це близько 30 соток. Марихуану планував збувати у західних областях України. Коли діяльність спритника викрили, намагався відкупитися і запропонував хабар місцевому начальникові поліції – 170 тисяч гривень. Чоловіка затримали, коли приніс половину суми. За врожай з конопляного поля наркоділок міг торгувати кілька мільйонів гривень. Нині йому світить до 7 років тюрми. Крім цього, під час проведення слідчих дій
Під час огляду автомобіля, яким користується затриманий, виявлено вогнепальну зброю автомат, який вилучено та направлено в НДКЦ для проведення відповідних експертиз. А от у Колумбії до боротьби з наркотиками долучили дрони. Вони будуть розбризкувати отруйні хімікати на полях із кущами коки. Саме з її листя виготовляють кокаїни. Цьогоріч колумбійська влада сподівається таким чином знищити 110 тисяч гектарів цієї рослини. Колумбія – це один із найбільших світових виробників кокаїну. За останніми даними, на понад 200 тисячах гектарів в Україні вирощують коку та щороку виготовляють майже 1000 тонн наркотику. А от Австралія придбає 6 американських розвідувальних дронів на суму понад 5 мільярдів доларів. Це новітні безпілотники MQ-4C Triton, виготовлені американським військовим велетнем Northrop Grumman. Розмах крил безпілотників, як у Боїнга 737, вони оснащені реактивними двигунами, можуть досягати висоти до 20 кілометрів та перебувати у повітрі близько 30 годин. Комплект інфрачервоних сенсорів та потужний радар забезпечує такому апарату високу точність збору інформації та велику зону покриття. За день безпілотник здатен дослідити територію завбільшки зі Швейцарією. Австралійські військовики використовуватимуть нові безпілотники для патрулювання у Південно-Китайському морі. Схід Канади засипало снігом. Негода накрила більшу частину острова Ньюфаундленд. Усього за кілька годин товща снігового покриву сягнула тут 12 сантиметрів. Дороги вкрилися крижаною кіркою, тож водіїв закликали бути обачними. Така погода наприкінці червня геть не характерна для Ньюфаундленда, адже цей острів розташований у помірному поясі. Полегшили життя острів'янам синоптики. Вони пообіцяли, що, на щастя, сніг пролежить недовго, вже незабаром підуть дощі. Велика пожежа у Великій Британії. Під Манчестером горять вересові поля. Вогнеборці не можуть загасити полум'я ось уже четвертий день поспіль, і ситуація лише погіршується. Наразі евакуюють людей із зони ураження. Чому не вдається втамувати вогонь, розкаже наша британська кореспондент Світлана Чернецька. І вдень, і вночі пожежники намагаються вгамувати вогонь. Ще з неділі він шириться полями під Манчестером. Це третє місто у Великій Британії за кількістю населення. Такого лиха місцеві не пригадують. І досі невідомо, що спричинило цю масштабну пожежу. Ми ніколи не бачили нічого подібного. Учора нас наздогнала майже двометрова стіна полум'я. Ми ледь змогли втекти, вже відчували його спинами. Наразі евакуювали півсотні будинків. В центрі пожежі опинилося селище Карбрук. Полум'я підбирається до містечка Стейлібридж, а там вже недалеко і до самого Манчестера. Місцеві школи в зоні ураження сьогодні зачинені, а мешканцям сусідніх сіл та міст порадили не виходити на вулицю, не відчиняти вікна та двері, щоб не отруїтися їдким димом. Стовп вогню виник буквально ні звідки позаду наших будинків. Ми одразу зателефонували службі з надзвичайних ситуацій, а самі були просто вимушені тікати, бо дим був настільки щільним, що нічим було дихати, очі страшенно пекли. Пожежа низинна, горить трава в полях та на болотах. Втім, стовпи полум'я сягають людського зросту, а попіл розносить на кілометри навколо, і він випадає на голови, наче дощ. Найбільша перешкода для пожежників – це вітер. Його сильні пориви швидко женуть вогонь. Але ще гірше – він постійно міняє напрямок. То щойно зупинять полум'я з одного боку, як воно рухається в інший. Вогонь вже винищив 800 гектарів землі. Не сприяє гасінню і температура повітря. Цей тиждень в Британії найспекотніший в цьому році. Поки пожежники справляються своїми силами, втім, британську армію вже попередили. Будь-якої миті ситуація може вийти з-під контролю. І тоді без допомоги військових не обійтися. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер». Албанія відмовилася створювати центр тимчасового перебування для мігрантів, які прямують до Євросоюзу. Країну не спокушає навіть можливість членства в ЄС в обмін на розміщення шукачів притулку. Про це заявив прем'єр-міністр Албанії Еді Рам. Організувати місце утримання нелегалів на Балканах раніше запропонували канцлер Австрії Себастьян Курц та глава Європарламенту Антоніо Таяна. Нагадаю, напередодні слідом за Мальтою та Італією приймати біженців відмовилися Іспанія.
Висока мода – один із найвідоміших символів французької столиці. І саме зараз там у розпалі Паризький тиждень моди. Напередодні завершилася серія чоловічих показів сезону «Зима-осінь» від брендів люксового сегменту. Уже другий сезон поспіль з моди не виходять так звані «спорт-шик» і «стріт-стайл». У тренді масивне взуття, так звані «татові» або ж «потворні» кросівки, натуральні тканини та еклектика. І на цю годину у нас усе. Команда «Подробиць» готує для вас випуск о 20-й. Не пропустіть його, а я прощаюся з вами до завтрашнього полудня. На все добре!